все це супроводжувалося неймовірним гуркотом, здригалася земля, обстріли. Потім відбувався проліт літаків на Бриючому. Біосферний заповідник Асканія-Нова – природна перлина Херсонщини. Останніми роками сюди, немов магнітом, тягнуло відвідувачів. У 2022-му тут очікували на справжній екотуристичний бум. Але навесні в заповідник зайшла військова техніка російських окупантів. Я чітко знаю, де і що розміщено. Перші дві вулиці, які в Асканії-Новій, це знаходяться поряд із зоологічним парком. Це вулиця Фальцвейна, вулиця Іванова. Вони повністю зайняті військами. Далі село Комиш – війська. Село Питомник – війська. Село Ільїнка – війська. Віктор Гавриленко очолював біосферний заповідник понад 30 років. Та коли рашисти стали сунути на його рідний край, Херсон довелося покинути. Асканія не була безпосередньо зайнята військами досить довго, і прапор України біля селищної ради висів до 1 липня 2022 року, поки не відбулося захоплення Інституту тваринництва степових районів. Я покинув територію у липні. Як численні докази рашистських злочинів проти всього живого, Віктор показує ось ці фрагменти експонатів «Руского міра», що теж знайдені у природоохоронній зоні. Каже, що саме зараз рашисти риють там окопи. Ті вирви, які залишаються після вибухів, вони пошкоджують і ґрунти, і засмічують, і забруднюють. Це велика кількість лісових пожеж, бо ми якраз фіксуємо, що процеси горіння, вони теж впливають потім і на стан атмосферного повітря, на стан здоров'я людей. Якщо попадає десь у нафтобазу, наприклад, там, де йде горіння паливно-мастильних матеріалів. Можна згадати, наприклад, у тому же Чернігові, коли потрапляння було в торговий центр, там горіло декілька днів, і ми вже розуміємо, що в таких торговельних центрах є безліч хімічних сполук, які при горінні стають край небезпечними. На цій мапі тимчасово окуповані природоохоронні об'єкти загальнодержавного значення на півдні України, а це захоплені загарбником заповідні території півдня та сходу. Бронетанкові колони ворогів рухаються територіями, якими раніше навіть туристам не дозволяли прогулюватися. Загарбники підривають плавзасоби та судна біля пристаней та причалів Дніпра і його притоків. Через це в річці вже тонни мастила та пального. Шкідливі речовини течією несе у дельту Дніпра в бік заповітної зони Національного природного парку Нижньодніпровський. Всі території міжнародними конвенціями визнані природоохоронними як середовище існування водоплавних птахів. Дії рашистських загарбників, що розташували там свої бронемашини, можуть призвести до знищення річкової флори та фауни, перетворити ці куточки живої природи на мертву землю. Небезпечні речовини можуть потрапити навіть до Чорного моря, попереджають захисники довкілля. А це вже екологічна загроза європейського масштабу. Охоронці природи звернулися по допомогу до міжнародних організацій ООН та ЮНЕСКО. Я від них отримав через 3 місяці відповідь, де повідомлялося, як гарно допомагають зоопаркам України європейські зоопарки. Але Асканія-Нова, оскільки вона вже окупована, то вона матиме можливість приєднатися до цих програм після того, як буде деокуповано. Ще у 2014 році, коли росіяни захопили Кутаранську дамбу між Херсонщиною та Автономною Республікою Крим, Віктор Гавриленко написав листа охоронцям природи у Росії. Директору Інституту степу, який мав певні виходи і на міністра оборони Росії Шойгу, я написав, що ваш президент повторює шлях Гітлера. І не справа
провідних російських вчених сидіти і дивитися, як на наших очах розв'язується Третя світова війна. Відповіді Віктор не отримав. І це ще один доказ того, що руський мір – синонім знищення та руйнування. Вітчизняні захисники довкілля вже вивчають досвід війни в Іраку та правові механізми стягнення репарацій з режиму Саддама Хусейна. Аби Росія теж відповіла за кожен клаптик пошкодженої української землі, кожну отруєну краплю річкової води, кожен кубометр чорного диму, що здійнявся у чисте українське повітря. Змогли з Ірака стягнути певну кількість репарацій, звичайно, це за рахунок там надходжень від нафти. Була створена компенсаційна комісія при Генеральній асамблеї ООН. І, відповідно, тоді був міжнародний механізм, як це робити. Роман Барашев, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.